Легальних ялинкових базарів у Дніпрі побільшає. 134 заявки надійшло до Дніпровської міської ради. Прохання виділити місце під продаж новорічних дерев. Для порівняння, минулого року їх було 111. Легальні базари від незаконних відрізняє наявність чіпа або стрічки на кожному дереві. Підприємці знають, що за недотримання норм сертифікації їх штрафуватимуть. На базарах будуть продаватися не тільки місцеві сосни, але й привезені ялинки, які в нашому кліматі не вирощують у промислових масштабах. Начальник лісового господарства Валерій Величко запевняє, ніби ціни на вічно зелені не підвищували. Масова торгівля у Дніпрі почнеться вже із 10 грудня, хоча деякі точки продажу працюють ще з 26 листопада. Любой может забить агентство лесных ресурсов Украины, там высветится это агентство, там специальное есть окошечко, куда можно зайти, забить номер с чипа или со стрич-лентой и узнать, откуда к нам пришла эта елочка. Мы же, в свою очередь, берем на себя, значит, во-первых, контроль за размещенными точками, за соблюдение ими правил благоустроя, за тем, чтобы они убирали вокруг своих елочных базаров, за то, чтобы в течение 1 января, в течение суток в обязательном порядке они вывезли все нереализованные елки и убрали за собой.